Я Тетяна Білінська, психологиня. Я вакцинована 2 дозами Pfizer. Моя мотивація до вакцинації – це була моя особиста драма. Я втратила батька внаслідок важкої хвороби його після ковіду. І також досить важко виходила із хвороби моя мама, також яка була хвора ковідом. Я кожного дня працюю із великою кількістю людей різного віку. Це і діти, і підлітки, і студенти, і доросле населення, і також літні люди. Моя діяльність полягає в тому, що я працюю не тільки індивідуально, а я працюю ще і з великими групами людей. Це групові і масові заходи. І, звичайно, вакцинуватися було необхідно для того, щоб бути разом з ними. Окрім того, я за першою освітою біолог і розумію всю силу вакцинації і всю процедуру, як це відбувається в організмі людини. Наш центр психологічної допомоги – один із самих найперших долучився для того, щоб допомагати постковідним хворим, оскільки дуже багато людей, які перехворіли ковідом, мають психологічні проблеми. Окрім індивідуальної роботи, ми ж займаємося груповою роботою. Це майстер-класи, тренінги, інші групові заходи. І, звичайно, що це є потреба весь час в тому, щоб ти був захищений. І також захищені, щоб були ті люди, з якими ти працюєш. В нас всі психологи, які працюють в центрі психологічної допомоги, є вакциновані, тому що вони розуміють, яку небезпеку можуть нести і собі, і своїм близьким, і також нашим клієнтам. Ми дуже любимо з сім'єю подорожувати. Вся моя сім'я є вакцинованою, і як психолог хочу наголосити на тому, що позитивні емоції роблять людину щасливішою, здоровішою. Отож, подорожуйте вільно, вакцинуйтеся і будьте здоровими!